Безкоштовне ендопротезування доступне закарпатцям. Безоплатно проводять операції заміни колінного суглоба на імплант у обласній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді. Пацієнти вже оговталися після операції і самотужки приходять на огляд. Серед них і пані Ольга з Іршавщини. Заміна кульшового суглоба була четверта стадія, коксартроз повністю все розсипав. Неврологи у нас в Іршаві колола, капала, нічого не допомагало. Болі були страшні. Зараз я це почував і була тепер на перевірці, все нормально, місяць прийшов після операції. Дякую таким лікарям. А от ужгородець Михайло тільки недавно прооперований. Каже, коліно дошкуляло майже 30 років, не міг нормально ходити. А зараз вже стає на ноги і будує плани на майбутнє. Ще в юності побитий, в аварія попав. Ми там, операції робили, важко було. Ну, а зараз все більше і більше мене коліно зібалося. Я посоветував мені нашого хорошого врача Івана Івановича піти на провір. Я пішов до нього, посоветував мені, пообщався, сказав, треба зробити. Без всяких проблем зробив, я йому дуже вдячний. І зробив коліно, бо в мене коліно було таке криве, а став в мене коліно рівненько. Я зараз думаю собі, ще женитися ще раз буде з таким коліном. Уже з імплантом і пан Реміт із селища Середнє. Каже, почувається добре і пробує потроху вставати. Боліло, почало боліти. Мало боявся, просили не йти мене, хлопці, але я відважився піти. Нормально, пройшла операція, нормально, то рік тому, як було, як мене почало боліти. Ні з того, ні з цього, все худе. Нога почала боліти, і в коліні почало тягнути, і все хуже, хуже. Я вже взяв паточку, дуже тяжко було ходити. Зробили операцію дуже добре. А оцей пацієнт вже ходить, щоправда, ще не сам, адже після протезування пройшло 3 місяці, а процес реабілітації досить тривалий. Книжка. А ви одночасно робили чи ні? Ні, одночасно. З якою різницею? Різниця півтора місяці, так? Три. Різниця між операцією? Три. Три місяці? Я нормально ходжу, щоб. Ну, я на тому мені удобніше, на паличках. Безоплатно запротезуватися вдалося завдяки державній програмі. Так, протягом 2022-2023 років у обласній лікарні виконано понад 110 операцій різного ступеня складності. Наймолодшій пацієнтці, до слова, було 18 років, а найстарший – 97. У нашому закладі проводиться ендопротезування як і колінних, так і кульшових суглобів по державній програмі безкоштовно для жителів Закарпатської області, також для військових і також для тимчасово переміщених осіб. Імплантами забезпечує нас держава, як і колінними цементної фіксації, так і кульшового суглобу, безцементного типу фіксації і цементного типу фіксації. Маємо їх зараз достатньої кількості і всім потребуючим можемо провести на безцементні. Ставляться людям із здоровою кістковою тканиною, а цементні розраховані для людей, у яких є ознаки остеопорозу. Це люди старшого віку або які мають якісь системні захворювання. 1,5-2 години тривалість оперативного втручання. Далі ще реабілітація, в середньому 8-10 тижнів. Усе залежить від складності випадку. А в результаті людина кардинально покращує якість життя. Після ендопротезування в більшість випадків 99,9% задоволені. У них пропадає біль в ураженому суглобі, у них збільшується об'єм рухів в ураженому суглобі, зникає кульгавість, тобто у людей починається зовсім інше життя. Імпланти служать в середньому 20-25 років. Показ до оперативного втручання визначає лікар. Далі треба пройти обстеження за визначеним алгоритмом. За останні 22-23 роки ми займалися єдині в Закарпатській області протезуванням. Це почалося з ендопротезів, потім колінні протези, потім були у нас вже і плечові протези. Одним словом, ми були зачинщиком або першими у Закарпатській області по протезуванню. На даний час вони вже стали такими буденними. Можна сказати, що працює програма багато років по забезпеченню протезами наших жителів Закарпаття. Якщо порівняти років 10 тому, то їх було небагато. Протезів було недостатньо для усіх бажаючих.
Однак на даний час, я не буду говорити про великий промежуток часу, на даний час їх є достатньо. 200-250 пацієнтів у рік протезують кульшових суглобів, каже Юрій Яцина. А колінних тільки цьогоріч вже 40. Наразі черги на ендопротезування у закладі немає. За потреби і наявності показів забезпечуватимуть пацієнтів безкоштовними імплантами і надалі.